Вітаю, мої хороші, на уроці англійської мови. І в нас сьогодні урок наступний із past simple. Передивіться, будь ласка, уроки з нуля. Бачите, це 11-й урок, а там є перший, другий, третій, четвертий. З самого початку там є. Тож, ось цей word, пам'ятаєте, розповідала вам про past simple. Past simple – це друга форма дії слова. Що це таке друга форма дії слова? Це наша табличка неправильних дієслів. Тут у нас, бачите, get, what. Друга форма what буде. Табличка неправильних дієслів знаходиться в інтернеті. Будь-яку обирайте, яка вам подобається. Go, went, gone, went – друга форма від нього. Etc. Et це і латиною, cetera тощо. І то, ну так і пишеться, etc. Ми читаємо, означає тощо. А word – закінчення ed – це перша форма дієслова плюс закінчення ed. Що таке перша форма дієслова? Це та форма, яку ви бачите в словничку. І закінчення ed в нього буде, тому що він правильний. Є дієслова неправильні, є дієслова правильні. Неправильні дієслова, як ось ці два, ми дивимося в табличці, друга форма, друга колоночка. А word ми ставимо просто в закінчення ed до нього, щоб зробити дивився, працював і таке інше. Дивіться, вони дивляться телевізор кожного щовечора, так? Present simple. Постійна дія. Але як сказати, вони дивилися вчора ввечері? Поставити від цього watch закінчення ed. Watch, бачите? Watch – це past simple. Хто? Я, ми, ти, ви, вони, він, вона, воно. Бачите, всі вони, повністю всі закінчення ed мають. Бачите? Watched. Watched. Це дієслово правильне закінчення ed. Якщо past simple від правильних дієслів закінчується на ed, то ми матимемо ось таке. I cleaned my teeth every morning. Я не I clean, я чищу зуби кожного ранку. Щоранку? Цього ранку. This morning I cleaned my teeth. І цього ранку я теж почистив зуби. Terry worked in a bank from 2005 to 2011. Terry працював у банку з 2005 по 2011. Працював в. Yesterday it rained all morning. Вчора йшов дощ увесь ранок. It stopped at lunchtime. Він зупинився о півдні. Як ви бачите, у вас закінчення ed і подвоєння кінцевої приголосної stop. Чому? Тому що це односкладове слово, один склад stop, і перед приголосною p коротка голосна. Коротка голосна чи не коротка голосна можна виявити двома шляхами. Перше, піти словник, і у вас там буде таке надкушене о. Коротке. Якщо б дві точечки було, було б довге, а так їх немає, воно буде надкушене, половинки не буде. Це означає коротка о, або вимовити його stop. Run. І ви побачите, що має бути подвоєння пі, тому що коротке. Нам сподобалася вечірка минулого вечора. We enjoyed the party last night. We danced a lot and talked to a lot of people. Ми танцювали багато і спілкувалися з багатьма людьми. The party finished at midnight. Вечірка закінчилася о півночі. Спелінг – це орфографія, написання. Дивіться, якщо у вас слово закінчується на y, перед ним приголосна р, приміром, то тоді ви y викидаєте, на його місце ставите i і додаєте ось те закінчення ed правильних дієслів. Якщо у вас дієслово односкладове, перед приголосною стоїть коротка голосна, то тоді ви ставите ось це ed і подвоюєте ось цю кінцеву приголосну. Якщо у вас y, подивіться, це ж те саме правило, воно одненьке, повністю паралельно так іде. Ви викидаєте y, замінюєте його на i, додаєте ed. Якщо закінчуєте слово на y, це саме правило, перед ним іде приголосна, бачите, y на i, ed. Якщо у вас plan, stop, chop, ви подвоюєте кінцеву приголосну і додаєте ed. Деякі дієслова є неправильними. Past simple від них не буде закінчення ed. Ось є важливі дієслова. Дивіться, апендикс 2.3. Зараз ми підемо в той додаток. Begin – began. Break – broke. Bring – brought. Build – built. Ось вони подали вам ці дієслова, але вам необхідно їх завчати трошки по-іншому. Вам необхідно взяти табличку. Вони ратують за апендикс 2.3. У цій книжці є додатки в кінці. Коли ви перелистаєте всю книженцію, все тіло Unity, десь тут в кінці у нас є ось study guide якийсь у нас, ось є відповіді, це саме вчитель, да, якими ми послуговуємося. Ось є індекс знайшла, ну індекс це не додаток, це просто які теми тут обговорюються. Десь ось тут шукайте appendix, можливо мені зараз пощастить. Additional exercises я знайшла. Ось аппендикси пішли ось ці. Вони казали 2-3.
Список неправильних дій. Ось у нас двієчка, дивіться. Можна вчити так. Be, was, were, been. Ну що ж, давайте ми з вами розберемо. Be, was, were, been. Бути. Beat, beaten. Бити. Become, became, become. Ставати. Begin, began, begun. Починати. Bite, beat, beaten. Кусати. Blow, blew, blown. Дути. Break, broke, broken. Ламати. Bring, brought, brought. Приносити, build, будувати, buy, bought, купувати. Подивіться, скільки тут цих дієслів. Ось так, один кусочок, один боксик вам необхідно взяти на 2 дні. Розбити його пополам і по 5 слів щодня вчити, так як я це. Далі. Ось у мене були ось ці блокнотики, теж дитячі я робила. Берете, написали на карці бути, наприклад, а на оборотній стороні написали be, was, were, been. І ось так от. Кусати. Bite, beat, beaten. Ламати. Break, broke, broken. Будете листати, перевертати. Листати, їдете десь там в метро, чи в автобусі, чи де. В пробці стоїте і собі листаєте. І воно завчиться. Але найліпше його завчати, зубрити вправо. Так, мої хороші, мені треба повернутися. Яка в нас там була сторіночка? 11-й юніт ми вже робимо. Сигналізуйте, якщо не встигаєте, не розумієте, кажіть. Ось ці неправильні дієслова, вони виписали їх як ті, які найбільш важливі, на їх думку. Вони всі важливі, не може такого бути, та важливе те. Ні. Я зазвичай встаю рано, але цього ранку я встав. I got. Ось він, друга форма. We did a lot of work yesterday. We did. Do, де він тут? Do, did, done. Did. Ми зробили багато вчора роботи. Caroline went to the cinema 3 times last week. Бачите, went. Went – це go, іти, їхати. Go, went, gone. Пішла. Друга форма. James came into the room. James зайшов у кімнату. Come, came, come. Де він тут? Ось. Took off his coat. Зняв своє пальто. Take, took, taken. And sat down. Sit, sat. І сів. Присів. Ось така у нас сьогодні граматика. Давайте трошечки з вами повправляємося. 11.1. Закінчіть речення. Користуйтеся словами із боксу. В боксі у нас є наступне. Clean – мити або чистити. Die – помирати. Enjoy – насолоджуватися. Finish – завершувати. Happen – ставатися. Open – відчиняти. Rain – дощити. Start – починати. Stay – залишатися. І want – хотіти. Готові? Попробуйте самі виконати цю вправу. Зараз ми з вами перевіримо. I cleaned my teeth 3 times yesterday. Вчора я почистив мої зуби 3 рази. Cleaned. Додали закінчення ed. Оці дієслова тут, вони всі правильні. Вони всі додадуть закінчення d. Їх таблички у тій, яку я вам розказувала, нема. It was hot in the room. Було спекотно в кімнаті. So I, що я зробив вікно? З вікном? Я його opened. Відчинив. Взяли дієслово open і до нього додали що? Правильно. Закінчення і дій. Ось так. The film was very long. Фільм був дуже довгий. It. Він що зробив? Started. Він почався at 7:15 and що зробив? Finished. Закінчився at 10 o'clock. When I was a child, коли я був маленьким, I to be a doctor. Я що? Хотів бути лікарем. I wanted. Взяли want. До нього додали іді. The accident. Нещасний випадок. Що зробив? Стався. Берете happen. Додаєте до нього закінчення. Іді. Happened. Так, мої хороші. The weather is nice today. Сьогодні погода чудова. But yesterday. Але вчора вона була. Не була. Rained. Дощило. Берете rain. Додаєте до нього закінчення. Іді. We, our holiday last year, we enjoyed. Нам сподобалися канікули минулого року. We stayed. Ми зупинилися at a very nice place. В дуже милому місці. Anna's grandfather, дідусь Ані, died. Просто ді закінчення додаєте, тому що і тут вже є. Помер when he was 90 years old, коли йому було 90. А тепер 11.2. Напишіть пасимпл від цих дієслів. Вони усі є, не всі. Є правильні, є неправильні. Дивіться, get в табличці у вас буде get, got. Беріть другу форму, got, отримувати, отримував. See, подивіться в табличці, воно є ось таке. Saw, бачити, оце означає побачив. Або бачив. Play – грати. Він правильний, тому буде закінчення і ді. Played – грав.
Пей платити, він неправильний, буде ось таке. Пейд заплатив. Візит відвідувати, правильний. Візі тід в табличці нема. Бай купувати, неправильний в табличці. Друга форма бот купив. Гоу іти їхати, неправильний в табличці є. Поїхав, пішов, went. Think думати. Неправильний, в табличці є, друга форма сот, подумав. Копіювати. Правильний, в табличці немає, закінчується на y, значить ставимо i з крапочкою вгорі і додаємо іді, копіть, скопіював. Know – знати. Неправильний, друга колоночка new – знав. Put – неправильний, друга колоночка класти. Put – поклав. І speak – розмовляти, неправильний, друга колоночка spoke – розмовляти. Тепер ми з вами прочитаємо про подорож Лізи до Мадриду і поставимо дієслова в правильну форму. Ось ці дієслова – fly, get, fly – літати, get – отримувати, have – мати, leave – покидати, drive – водити машину, get – отримувати, park – паркуватися, walk – іти пішки. Чек – перевіряти, have – мати, wait – очікувати, depart – відправлятися, arrive – перебувати і take – брати. Вам ліпше записати їх, якщо ви не знаєте, поставити мене на паузу, не мене, а відео ставити на паузу і записувати. Поїхали. Last Tuesday, минулого вівторок, Lisa flew. Це друга форма від fly. Він неправильний. Літати. Полетіла. Flew. Полетіла з Лондону до Мадриду. From London to Madrid. She, вона, what? She got up, вона прокинулася, берете get. Він неправильний, прокидатися, отримувати. Друга форма від нього got. She got up at 6 o'clock in the morning, вона прокинулася о 6 годині ранку. And have, неправильний, друга колоночка had, і вона мала ось тут чашку чаю. At 6:30, о 6:30, she leave, неправильний, колоночка друга, left, покинула. Покинула дім, and drive, неправильний, друга колоночка, drive, drove, driven, і повела машину до аеропорту. Коли вона дісталася, get, got, what, there, she, правильний, нема в табличці, додавайте, іді, she, parked, припаркувала машину, walk, іти пішки, правильний, нема в табличці, іді, walked, пішла пішки до, to the airport building, до споруди аеропорту, and, і зареєструвалася, правильний, закінчення, іді, and checked, оп, checked in, then, потім вона мала сніданок, have, неправильний, друга колоночка дієслова, had, breakfast at a cafe and чекати, wait, це очікувати, waited, він правильний, в колоночках немає, на її рейс, for her flight, the plane, літак, правильне, дієслово, в колоночках немає, depart, відправлятися, відправився, departed, on time, вчасно, and arrive, він правильний, закінчення, ed, arrived, прибув in Madrid 2 hours later. Прибув через 2 години в Мадрид. Finally, нарешті, she take. Дійсно, неправильно. Друга полночка to. Вона взяла. She took a taxi from the airport to her hotel in the center of Madrid. Взяла таксі з аеропорту в її готель в центрі Мадриду. Так? Якщо ви якісь питання, будь ласка, запитуйте. 11.4. Напишіть речення про минуле. Yesterday, last week, тощо. James always go to work by car. James завжди їде на роботу машиною. Вчора he went to work by car. He went. Він завжди їде, це present simple, а це завжди їхав. He went. Rachel often loses her keys. Rachel завжди втрачає свої ключі, губить. Вона, she, загубила, дієслово неправильне, є в колоночці другій, lose, lost, lost, she lost her keys, вона загубила свої ключі. Kate meets her friends every evening. Катя зустрічає своїх друзів щовечора, she, вона зустріла своїх друзів, є в колоночках, meet, met, met, зустріла, друга форма, met her friends.
I buy a newspaper every day. Я купую газету щодня. Yesterday I купив, buy, bought, є в колоночках. I bought a newspaper. Я купив газету. We often go to the cinema at weekends. Last Sunday we. Ми часто ходимо в кінотеатр на вихідних. Минулої неділі ми go. Є в колоночках. We went. Go, went, gone. Ми пішли в кінотеатр. I eat an orange every day. Я їм апельсин щодня. Вчора я їв. Є в колоночках. Eat. I ate an orange. Я їв апельсин. Tom always has a shower in the morning. Том завжди приймає душ вранці. This morning he had a shower. Had. Є в колоночках. Our friends often come to see us. Наші друзі часто приходять, щоб побачити нас. Come. Є. They came. Вони прийшли, щоб повідати нас last Friday, минулої п'ятниці. А тепер ви. Що ви робили вчора? Я друга колоночка. I went to the theater. Я пішов у театр. Наприклад, я прокинувся. Бачите, усюди друга форма дієслова або закінчення і дії, якщо дієслово правильне, його немає в табличці. I got up late yesterday. Я прокинувся вчора пізно. I met some friends at lunchtime. Я зустрів друзів під час ланчу. I went to the supermarket. Я пішов до супермаркету. I phoned a lot of people. Я подзвонив багатьом людям. І I lost my keys. Я втратив ключі. Ось так. Завтра. Не забудьте за наш курс, який починається 2 вересня розмовний. Він буде у запису в групі Telegram. Приходьте, зараз його можна купити всього-навсього за символічні гроші. Юніт 12. I didn't, did you? Past simple negative and questions. Я чекаю вас завтра о 8:40 за Києвом. Приходьте, будемо робити, як німці. Бачили, як німці роблять на Ютубі, показують. Вони приходять, і ми з ними робимо разом. Приходьте, і буде більше користі. До зустрічі, я бажаю хорошої суботи, побачимося в неділю.